Добрий ранок. У студії працює Олександра Синько. Це програма «Саба» на телеканалі АТР. Обговорюємо найактуальніші і найцікавіші події в Україні та світі. Моїм гостем сьогодні буде Владислав Дзвініцвінський, політолог, експерт Українського інституту аналізу та менеджменту політики. І будемо обговорювати діалог спецпредставника США з питань України Курта Волкера та помічника президента Російської Федерації Владислава Суркова. Перше питання. Пане Владислав, ви б могли відзначити прогрес у зустрічах Курта Волкера і Владислава Суркова? Для початку хотів привітатися і зазначити, що, безумовно, цей прогрес є, але він переважно мені проглядається зі сторони Сполучених Штатів. Тобто видно, що Сполучені Штати починають діяти за сценарієм власної, напевно, зверхності ідеї якоїсь сили. Тобто вони проштовхують ті речі в більш жорсткій формі, дивлячись на дипломатичність переговорів, які необхідні їм. І я впевнений, що є за офіційними перемовинами ще і неофіційні якісь домовленості про те, що якщо... Тобто це, знаєте, це дипломатична мова, яка передбачає подвійність розумінь деяких речей. Коли з однієї сторони декларується там мирний пакет, наприклад, дій для розв'язку ситуації, яка склалася на сході України. З іншої сторони, є невидима частина тексту, яка передбачає, що в разі не згоди Російської Федерації може бути запущений механізм або посилення, наприклад, санкцій, або вступу в дію якихось інших норм, які готуються Сполученими Штатами Америки, активізація, наприклад, продажу зброї Україні і маса-маса інших речей, які зараз більше і більше з позиції сили демонструють Сполучені Штати. А скажіть, будь ласка, напередодні от у Кремлі прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков зазначав, що, ну, начебто, процитую, зараз от у нас є цитата, ми можемо її подивитись, будь ласка. Там порядок денний досить вільний. Це звіряння годинників і обмін думками з поточних питань, завислих питань щодо ситуації на південному сході України. Очікувати якихось результатів від цієї зустрічі навряд чи можливо і не слід, напевно. Це звіряння годинників – робочий процес. А як ви вважаєте, чи може це свідчити про те, що Владислав Сурков не готовий до зустрічі? Не, принаймні, не був готовий до неї. Майже впевнений в цьому. Насправді всі оці коментарі російського керівництва стосовно незручних для себе випадів на міжнародній арені, треба скоріше з психологами розбиратися. Але я як політичний експерт можу точно сказати, що це типово для реакції для Російської Федерації. Всі ті незручні речі, які все більш жорстко перед ними ставляться, їхню важливість применшити зміною формулювання або множинністю коментарів. Це означає, що якщо в Дубаї був запропонований конкретний, цей, як зараз прийнято називати, дубайський пакет Куртом Волкером, і там є певні позиції, які для Російської Федерації є незручними, то сам факт цієї зустрічі, сам факт цієї пропозиції, якби це було вигідно Російської Федерації, він би піднімався в статусі ледь не до офіційної позиції Сполучених Штатів. Якщо саме формулювання і зміст цих всіх пропозицій є наразі або незручним, або, як ви правильно, на мою думку, підмітили, Російська Федерація до нього не готова, то сам факт зустрічі применшується не більше, ніж до декларативної, про що в своєму коментарі Пескові зазначив, що це не більше, ніж звіряння годинників. А от щодо незручних позицій, в яких опинилась Російська Федерація, от Кремль не визнає себе агресором стосовно України. Російські політики неодноразово і досить гостро критикували нещодавно прийнятий український законопроект про реінтеграцію. І можу зацитувати от власне цитату Курта Волкера після цієї зустрічі з Владиславом Сурковим у Дубаї. Вони кажуть, що не беруть безпосередньої участі у конфлікті, що це бойовики, що це, маючи на увазі бойовиків, російські добровольці, які перейшли кордон, щоб допомогти місцевим сепаратистам, які борються за власні цілі в Україні. Але ми знаємо протилежне і бачили на власні очі, що це некоректний опис того, що відбувається. Власне кажучи, от при такій позиції Кремля і при такій позиції, в якій опиняється Курт Волкер стосовно України, от про що можуть домовитись і Сурков, і Волкер?
Насправді, знаєте, було б цікаво задати риторичне питання, хто вірить ще, що там немає російських військових? Тобто в світі, крім явних сателітів Російської Федерації, ще хтось вірить, що там дійсно військових російських немає? Ну це такий, знаєте, це такий абсурд. Єдине, що можна похвалити Російську Федерацію в тому, що вона, якщо вже грає свою роль, то грає її до кінця, тобто вони до останнього не визнають сам факт своєї присутності, навіть за умови очевидних доказів цієї ситуації. Другий коментар мій стосується того, що найгірше для Російської Федерації це, здавалось би, логічне вирішення цієї ситуації, за умови якої відбувається контроль за кордоном або місії міжнародної якоїсь, або, наприклад, України, як то було передбачено Мінськими угодами. Але це найгірше, напевне, зло для поточної ситуації для Російської Федерації. Тому що це, якщо контроль стане Російською Федерацією неконтрольованим, то одразу різко, на мою думку, зміниться ситуація у всіх площинах. Починаючи від поставок зброї, яка не виготовляється на території ОРДЛО, закінчуючи гуманітарними місіями, закінчуючи тим, що просто необхідно буде вводити якісь тимчасові адміністрації або йти згідно плану Мінських домовленостей і передавати контроль під українське, скажімо так, законодавство, далі закриваючи ці території, проводити там вибори, як то було передбачено за алгоритмом розв'язку цих всіх подій. Стосовно третього конкретно ваше запитання Курта Волкера, ну, можливо, Російська Федерація зможе протиснути, а Курт Волкер поступиться питанням, хоча теж це доволі складно, в перебування в складі місії міжнародної представників Російської Федерації. Можливо. У всіх решта питаннях я сумніваюсь. Тобто є чіткий план, і я впевнений, що інакше не існує для розв'язку цієї ситуації, який передбачає так чи інакше контроль за цією територією міжнародних представників. І в цьому питанні Волкер не поступиться, а на це поки не готова Російська Федерація. Чи буде успіх, це залежить від того, наскільки Сполучені Штати готові тиснути і далі санкціями, і наскільки це буде незручно напередодні виборів для російського керівництва безпосередньо Путіна. Тому що санкції... Як ви самі вважаєте? Наскільки от... Санкції доволі сильно б'ють по оточенню Путіна. І серед цього оточення велике представництво тих, кому все-таки дорожчі гроші, їхні капітали зароблені, навіть не зважаючи на те, що зароблені завдяки, скажімо так, епосі Путіна і дозволу Путіна. Тим не менше, ці капітали і ці статки є для олігархічного оточення Путіна більш важливими, на мою ту суб'єктивну думку. І всі ці капітали, всі ці статки, всі ці представники від бізнесу, від олігархату дуже суттєво відчувають і ще відчують найближчим часом дію санкцій. А це означає, що це зменшує підтримку такого курсу Російської Федерації. Напередодні виборів, які технологічно зараз змінили картинку по відношенню до всіх попередніх, які проводилися президентських виборів в Російській Федерації. Це доволі ризикований хід. І я передбачаю, що за умови тиску по цій лінії російське керівництво може погодитись на ті вимоги, які ставить Курт Волкер до Росії, зокрема в перемовинах з Сурковим. У мене от питання, хотіла повернутися до питання санкцій. От нещодавно США розширили список санкцій, додали у розширений список санкцій ще 21 фізичну особу і 12 організацій. Як реакцію на це стала голова комітету з міжнародних справ Ради Федерації Костянтин Косачов, заявив, що американський санкційний принтер явно сказився. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ту подібну дипломатичну в лапках реакцію на чергові санкції? Я би хотів, напевно, глядачам нагадати про висловлювання Лаврова, тому на фоні того, що собі дозволяє міністр закордонних справ Російської Федерації на відкритих зустрічах з представниками міністрами закордонних справ інших провідних країн, там Німеччини, можу згадати ситуацію там Штайнмайером, то, в принципі, Російська Федерація іноді дозволяє собі такі коментарі.
нічого нового, нічого того, чого б не варто було б очікувати. Тобто, якби це сказав, я не знаю, там Макрон, то ми би це обговорювали як можливо зміну якихось настроїв на геополітичній арені світу. А коли це говорить представник Російської Федерації, розуміючи системний, як то вміють Сполучені Штати, системний, доволі сильний, знову ж таки повторюся, вкотре з позиції сили, домінанти, тиск Сполучених Штатів в сторону Російської Федерації, це є очікуваною реакцією. І єдине, що я би хотів все-таки відмітити, що зараз в цілому, якщо подивитися на дії, особливо останні дії Сполучених Штатів, як на мене, зараз відбувається ситуація, при якій Сполучені Штати беруть на себе більш провідну роль в справі боротьби, не те, хто боротьби, тобто опору тим діям, які проводить зараз Російська Федерація, аніж європейські лідери. Тобто, якщо зараз провести, трохи відволіктися на хвилинку від теми і провести деякі паралелі, все-таки європейські лідери, не дивлячись на те, що відбулися президентські вибори у Франції, ми зараз маємо вже нового президента, який війшов до склад нормандського формату і мінських перемовин, все-таки риторика європейських лідерів, вона є більш дипломатичною, більш м'якою. В опиранні на, я не знаю, там, на міжнародне законодавство, яке весь час, мені здається, треба нагадувати, і це завдання вже українських представників, а Російська Федерація це міжнародне законодавство порушує і ним нехтує. Так ось Сполучені Штати фактично на початку цього конфлікту проявляли більш пасивну роль, і зараз оцими сукупністю тих дій, які, про які ми зараз у студії говоримо, ми бачимо, що незважаючи на дії там, і домовленості там, нормандського формату або мінські домовленості, Сполучені Штати мають свою жорстку лінію, і вона ще є, напевно, компенсаторною за всі ті, скажімо так, підозри, передусім Трампа, підозри впливу Російської Федерації на вибори президентські. І мені здається, що чим більше Російська Федерація намагає якісь свої речі продавити, тим більше вона буде відчувати опір від Сполучених Штатів. А от повертаючись до теми російських еліт, от буквально вчора у Росії пройшли численні мітинги. І як ви вважаєте, чи матимуть вони якийсь ефект? Як мінімум, за умови грамотної реакції на ті технологічні ходи, які зараз Російська Федерація в рамках цієї виборчої кампанії проводить, як мінімум, і системної роботи, то російська опозиція має шанси збільшити свій вплив, якщо не на ці вибори, або на найближчі парламентські до Держдуми Російської Федерації, то до наступної каденції, яка вже стане, напевно, останньою епохи Путіна. Тобто ми говоримо про те, що російська опозиція стала більш системною, більш грамотною. І тут ще дуже важливо один з аспектів, деякі експерти зазначають, що налагоджена силова машина Російської Федерації, тобто тиск на подібні речі, він має, знаєте, немає прив'язки до географії. Тобто є спеціально створені силові відомства, які мають спеціальні групи, які своєю метою, в свою чергу, мають боротьбу з подібними речами. І коли такі речі відбуваються, наприклад, в Москві або в Санкт-Петербурзі, відповідно, вистачає оперативних ресурсів для придушення або для контролю, або для, скажімо так, направлення тих чи інших опозиційних виступів. Коли же ми бачимо цю масовість, яка вчора була зафіксована, що, якщо не помиляюсь, понад 100 міст Російської Федерації одночасно проявили свою, скажімо так, опозиційну сторону, опозиційну думку, дозволили собі висловити, то, як, наскільки мені відомо зі слів експертів, силова машина Російської Федерації не справляється з такими речами. І за умови, що вони обрали, і це майже очевидно, з точки зору політтехнологічної, проведення виборів президентських незалежно від політичної сили, по-перше, тому що Путін не йде як представник Єдиної Росії зараз на ці вибори. По-друге, було на меті показати всій світовій спільноті, що вибори проведені без певного тиску і чесно. Тим самим, подобається вам або не подобається, була загальна ідея, будь ласка, змиріться з переможцем виборів Російської Федерації, адже ви самі мали змогу перевірити, що вибори пройшли чесно. Це певний технологічний хід, який в рамках, вірніше, навіть не хід,
освіта, стратегія в рамках виборчої кампанії президентської в Російській Федерації було взято за основу. І зараз оці дії опозиції, ну так структурно, починають змінювати цю картину. Я не вірю в те, що це суттєво призведе до інших результатів, що буде відмінено через бойкот результати виборів Російської Федерації. Я не дуже вірю, що є шанси у будь-якого з інших політиків, окрім Путіна, перемогти на цих виборах, але видно, що є у них сили, за умови, знову ж таки, повторюся, системної роботи, суттєво зменшити його вплив і його позиції і піддати сумніву його беззаперечну підтримку в Росії. От в Росії досить популярна тема Криму, анексованого українського Криму. І вчора Рефат Чубаров, голова меджлісу кримсько-татарського народу, закликав кримчан теж не приймати участь, не приходити на виборчі дільниці, власне, не приймати участі у виборах на території Криму. Як ви вважаєте, чи є минулого тижня ми спостерігали досить багато арештів і різного тиску на кримських татар, які проживають на території Криму? Як ви вважаєте, на період, ну це може бути свідченням такої виду передвиборчої кампанії? По-перше, і по-друге, чи можуть бути ще якісь утиски кримських татар? Ну і взагалі громадян України, які проживають на території Криму? Безумовно. І, на жаль, я передбачаю, що такі утиски будуть продовжуватися, тому що Російській Федерації будь-яка ситуація, яка не дозволяє їм влаштувати повний для себе контроль, зручний для себе, скажімо так, лад речей, буде неприйнятним, і вони вміють цим утисками, скажімо так, займатися, вони вміють боротися з представниками, які заважають втіленню російської, скажімо так, пропаганди на території Криму. Тому ці утиски, безумовно, будуть. Стосовно того, щоб Рефат Чубаров закликав бойкотувати вибори, це було логічним рішенням, і, як на мене, було б неправильно не підтримати російську опозицію, тому що хто, як не кримські татари, найбільше зараз страждають від російської, скажімо так, ідеології російської агресії на території окупованого українського Криму. І дуже важливо тут зрозуміти ще одну таку річ, що, знаєте, по аналогії з громадянством, якщо будь-яка людина отримує громадянство тієї чи іншої держави, вона не лише отримує права, але й обов'язки накладає на себе, про що забувають і громадяни навіть нашої держави. І тут вкрай важливо, що процес виборів є одним з інструментом інтеграції людини в державотворчі процеси. Тому в разі, якщо кримські татари приймуть участь в виборах президентських Російської Федерації, то це є нічим іншим, як свідченням підтримки курсу Росії в цілому, її лідера, який цей курс визначає, по-перше, а по-друге, безпосередньою підтримкою конкретного кандидата, а саме, наприклад, Володимира Путіна. Навіть якщо в разі кримські татари би обирали якихось опозиційних лідерів, по-перше, це суперечить заявам опозиційних лідерів, які ми вчора чули, і основною їхньою метою є бойкот виборів, розуміючи свою нездатність перемогти на цих виборах. А по-друге, так чи інакше, сама участь у виборах все одно декларує інтеграцію людей, які не визнають Російської Федерації на території Криму, в державотворчий процес Росії. Тому бойкот, як на мене, це єдине логічне рішення для всіх представників, які не визнають владу Росії на території Криму. У мене ще одне питання щодо санкцій, щоб хотіла повернутися до теми санкцій. Як ви, от на кілька секунд залишається до перерви, до рекламної, але от наразі, як ви вважаєте, от постійний санкційний пакет, він збільшується, і з різними оцінками експертів, санкції, які додаються проти Російської Федерації, вони діють, але це все розтягнути у часі. Має бути багато часу, щоб вони подіяли досить вагомо. І, власне, російська еліта відчула дію цих санкцій. А на вашу думку, от цей санкційний пакет американських санкцій, він є свідченням дійсно допомоги Україні?
І чи це політичний тиск США на Росію, але зі своєю метою? Ну, скоріше, безумовно, друге. Це перше. По-друге, стосовно санкційного, скажімо так, списку, це дійсно, я з вами згоден, що треба більше часу, але тим чи так чи інакше цей час іде. І ще я вам хочу сказати, що, в принципі, Російська Федерація перебудовує потихеньку економіку для того, щоб мати компенсаторні якісь речі по відношенню до санкцій, які на Російську Федерацію тиснуть. І це теж не грає на руку Україні. Але так чи інакше, санкції мають свій зміст. Сполучені Штати маючи багато важливих впливу. Єдине питання, що Європа намагалася, в принципі, з Російською Федерацією домовитись по-хорошому, по-доброму. Яким чином Російська Федерація перебудовує свою економіку в тих умовах санкційних, в яких вона опинилась? Ну, насправді, це більше до фахових експертів запитання, але те, що зрозуміло мені, це те, що існують при утвердженні бюджету певні компенсаційні державні програми підтримки тих чи інших галузей, які страждають від санкцій. Існує зараз змінений баланс між видатками, які стали незручними в розрізі падіння економіки Російської Федерації, адже це однозначно, коли порушуються торгівельно-економічні зв'язки з провідними країнами світу, з якими Російська Федерація вибудовувала свою економічну стратегію, і мається на увазі передусім просунуті країни Європи, і в тому числі Сполучених Штатів. Зрозуміло, що це вимагає змін до усталеного ладу в економічних, скажімо, всіх аспектах, і Російська Федерація робить всі ці речі, і відповідно з невеликим запізненням, але економіка починає тим самим будувати, по-перше, а по-друге, відбувається більш активна робота і діяльність з усіма більш лояльними до Російської Федерації країнами. Моя мова йде, починаючи від Білорусі, закінчуючи Казахстаном. Але і тут доволі цікаво простежити, наприклад, реакцію Казахстану, який вибудовує свою власну, доволі непогану на міжнародній арені позицію, тим самим, знову ж таки, послаблюючи впевненість Російської Федерації в здатності протистояти оцим пакету санкцій, який дійсно збільшується. Єдина велика перевага ще Сполучених Штатів в тому, що все-таки ініціатором цих санкцій інституційно є Сенат, а не президент. І Сенат має більшу владу, згідно політичного устрою в Сполучених Штатах. І в Сенаті є багато представників, які готові йти на подальше поглиблення цих санкцій, тому що немає для них прямих наслідків настільки важливих в економічних втратах, наскільки ці наслідки є для Європи. Європа не готова вести війну, тому що вона втрачає теж дуже багато від торгівельної, там, скажімо, блокади або якихось від санкцій з Російською Федерацією. Ми зараз робимо невеличку перерву. За кілька хвилин обов'язково продовжимо. Домовились.